Орхідеї здатні на цвітіння протягом кількох місяців. Нормальний період вважається 2-3 місяці із тривалістю життя квітки до місяця. Багато квітникарів чекають, що орхідея роду Phalaenopsis буде цвісти знову, фактично без перерви. Проте цього може і не трапитися з ряду причин. По-перше, рослині потрібен час, щоб прийти до тями після обрізки та накопичити нові сили. По-друге, цвітіння може не статися через певні фактори навколишнього середовища. Більшість орхідей люблять тепло від 22 до 24 градусів, і якщо протягом сезону температура тримається нижче за рекомендовану, то рослина може не зацвісти зовсім. Відсутність цвітіння може бути пов'язана з недостатньою кількістю світла, що одержується. Найкраще орхідея цвіте на підвіконнях, які виходять на північ, або в інших місцях з розсіяним сонячним променем. Занадто яскраве світло або пряме сонячне проміння може завдати опіків як бутонам, так і листю. Однією з основних причин слабкого цвітіння є недостатній полив. Найкраще брати відстояну воду. Що робити після цвітіння орхідеї? Насамперед зверніть увагу на стан квітконоса та дізнайтеся, який у вас сорт орхідеї. Від цього безпосередньо залежатимуть ваші наступні кроки. Після цвітіння в орхідеї потрібно обрізати квітконос біля його основи, за винятком Phalaenopsis, який може цвісти кілька разів. Якщо квітконос залишився зеленим, то найкраще підготувати рослину до повторного цвітіння і стебло не обрізаємо, а залишаємо. Коли квітконос повністю пожовкне або зовсім засохне, його можна відрізати. Якщо засохла тільки вершина квітконоса, поверхневого огляду вистачить, щоб вирішити, яка частина засохла та потребує обрізки. Відступіть від верхньої бруньки 1,5 см та обріжте зіпсоване стебло. Таким чином можна спровокувати рослину виростити нове стебло з вузла, який буде цвісти. Така обрізка змушує орхідею зацвісти у період від 8 до 12 тижнів. У період спокою орхідея відпочиває після обрізки і збирає сили на наступний сезон. Проте в цей період за нею теж необхідний догляд. Відновлюється рослина не менше, ніж 7-8 тижнів. Горщик з рослиною повинен бути розташований під непрямими сонячними променями. Оптимальна температура в день 24 градуси, а вночі 16-17. Полив скоротіть до мінімуму. Можна обмежитися навіть оприскуванням. Пам'ятайте, що орхідея чуйно реагує навіть на незначні перестановки, тому постарайтесь не рухати горщик під час поливу, щоб забезпечити для орхідеї оптимальні умови та спокій.